Усім привіт! Хочу вам показати практичну куртку для дівчинки від бренду H&M. Вона йде демісезонна, підходить для холодної осені та теплої зими. Зверху йде вітронепродувний практичний матеріал. Вона трішечки подовжена курточка. Ззаді трішки довше, ніж спереду. Маємо прорізні кишеньки на замочок спереду. Ось такі рукавчики з легесеньким манжетиком. Ось так куртка у нас виглядає ззаду. Комфортно розшивається на ось такий замок, захисний від прищівань. Всередині поліестерова підкладочка, а також силіконовий утеплювач, тому куртка достатньо тепла. Комірчик, капюшончик. Капюшончик прикрашений ось таким класним штучним хутром і дуже зручно, адже капюшон можна відчинити за допомогою ось таких кнопочок. Курточка дуже практична, придбати її можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.